Первомайська селищна територіальна громада – одна з трьох найбільш пошкоджених на Миколаївщині внаслідок вторгнення російських військ. В 11 населених пунктах до 24 лютого 2022 року тут проживало майже 10 тисяч людей. Потім залишилося 1200. В листопаді 2022-го, коли Сили оборони України відкинули ворожі війська від Снігурівки і Херсона, в громаду почали повертатись жителі. На сьогодні в свої домівки повернулось понад 4 тисячі людей. Наш дом 8 прильотів було, 2 чоловіка погибло у нас. Щось діляється, ремонтики, світ, газ у нас вже є, скоро вода буде, надіємося. Ну так, все нормально. Радується душа, що багато людей вже поприїжджало. Даже дітки є маленькі теж тут. Паниця працює, воно. Школа тут, садик займається з дітками. Трошки люди відстраюються, ти ж бачиш, і я воно відстроївся, все, що то, все і то люди. Да, трошки дають там води дають там сьогодні даже давали воду в бутилках, гунімітарку дають. Ну, якщо так сказати, на таке время спасибо. Із 43 багатоквартирних будинків порядку 30 з лишнім уже із прикритими дахами, із вставленими вікнами, вставленими дверями, із світлом і газом, із теплом усередині. Фактично із 9 закладів медицини, 6 із них було повністю знищено. Первомайська амбулаторія загальної практики сімейної медицини і Новомиколаївська АЗПСМ, вони відновлені в первозданному форматі, як і було. У селі Білозірка і в селі Киселівка були встановлені в цих двох населених пунктах модульні клініки. Звичайно, до війни в нас було 2 спортзали, тут 4 гарних тенісних стола. На жаль, все це побомбилось. Але дякуючи адміністрації, один столик нам купили новенький, один я зібрав з кусків. Зараз 2 тенісних стола. Дітей більше 30 ходить на теніс. У нас було тут більше 300 дітей, зараз ну, чуть більше 100 в селищі. Допомогу оказують, пообіцяли встановлювати це саме, ну, стіни, пристінки, такі вікна і вхідні двері. Хочу сказати, допустимо, за наше село люди відстраюють і допомогу оказують, і дома перекривають, все, все робиться для цього. Нас бомбили кожен день 8 місяців, але хата постраждала сильно, десь 35. Це сильно, це завалені стіни, а остальні всі пошкоджені. Робить фірму у нас і відновлюють дома, і зараз відновлюють. Так що ті люди, які живуть, ті вже відновлюють хати. Ну, ще процентів ну, 6, що ще хати стоять невідновлені. Хочеться миру. Так хочеться. Ну, надіємося, що війна не буде вічно йти. Дай Бог, буде все нормально у нас. Народ у нас терплячий, вірить, не падає духом.
В селищі Широке лінія фронту з березня 2022 року і майже до деокупації Снігурівки через 8 місяців. 90% населеного пункту, житлові будинки, навчальні заклади, адміністративні будівлі, об'єкти інфраструктури були знищені обстрілами. Відбудовуємо наші адмінбудівлі. Розпочалося нове будівництво ЦНАПу, який був ще зруйнований. По школам в селищі Широке розпочалося ремонт бомбосховища в школі. Накритий дах, вікна і двері встановлені. Розпочали виготовлення проектно-кошторисної документації на нове будівництво школи, яка була зруйнована. Тут ми прорубаємо двері, і це буде сплошний коридор аж туди, де була сцена, де буде клас безпеки, ну буде супер. Я ніколи не думав, що за період своєї кар'єри, а я вже 22 роки директором ліцею і 20 років вчитель історії, що мені прийдеться ще будувати нову школу з руїн. Ну, вже веселіше якось. То, коли я ранком вставав, дивився на руїни школи, у мене серце обливалося кров'ю. Тут будуть 4 класи, будуть повноцінні 4 класи, або молодші класи, або старші класи. Ми вже подивимося, бо рядом буде модульна школа на 6 класів для старших класів. Дуже добре, що повернулися наші землекористувачі, які працюють на землі, фермерські господарства. Всі вони вже працюють. Земельні ділянки можете вже приїхати і подивитися, оброблюються. Внаслідок обстрілів з боку російської армії з 24 лютого 2022 року у Миколаєві пошкоджено або зруйновано вщент 30% житлового фонду. У цьому дворі розташовувались триповерхові багатоквартирні будинки. 16 квітня 2022 року сюди поцілила ракета. В подальшому будівлі визнали непридатними для проживання в них та демонтували. Мешканці вже отримали компенсації. Майже 1700 заявок, які отримали по її відновленню, вони зараз перетворилися в більше як близько 50 мільйонів гривень, по які вже люди можуть отримати або отримали по відшкодуванню пошкодженого майна. І ми маємо загалом близько 80 мільйонів гривень, навіть більше, до 90 мільйонів гривень за повністю зруйноване житло на рахунок компенсації. Постійна робота з комунікаціями щодо водопостачання та водовідведення, оскільки, на жаль, вода технічна, і ми маємо ще
досить великі наслідки солоної води в комунікаціях. Також забезпечили стало проходження опалювального сезону по комунальному підприємству нашому облтеплоенерго і максимально допомагаємо ТЕЦ, державній установі, з забезпеченням її діяльності, щоб майже 40% жителів Миколаєва теж отримали тепло. Якщо 22-й рік і 20, частина ще 23-го, це було зашивання просто розбитих вікон для того, щоб не відбувалось подальше пошкодження конструкції, то вже весь 23-й рік і ось 24-й рік – це вже такі сталі роботи по відновленню, встановленню вікон з відповідними стандартами енергоефективності. Це дуже активна робота по сховищам.